Кіностудія Paramount представила постер, а також опублікувала відео про створення байопіка «Рокетмен», який розповість про життя і творчість британського музиканта Елтона Джона. Деталі сюжету майбутньої картини не уточнюються, однак відомо, що її жанр характеризується як музична фантазія. Фільм отримав таку ж назву, як і одна з найбільш відомих пісень Елтона Джона 1972 року. Самого Елтона Джона у стрічці зіграв Тарон Еджертон, відомий нам за стрічками «Кінгсмен» і «Робін Гуд. Початок». Разом з ним у стрічці зіграла Джеймі Белл з «Фантастичної четвірки», Річард Медден «Круті заходи» і Брайс Даллас Говард «Світ юрського періоду». В український прокат картина вийде 6 червня.